коли прийде час, він не відпустить думок. З байдужістю в очах, брати тисне на гачок. Треба мати геть милу вражину за полі, хоча б перший крок. Хтось зробити допоміг, сам же з долонь. Годував і не парився, думав, учепиться, як тільки візьме своє. А як же жадібно давиться, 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 себе вбиває. Смердить і гніє, на добро плює, надто крові п'є біс. Він не бачить сліз, купа посміхається, назбирав купу валіз, не відкривавши віз, поскладав на віз. Люд повсюду розбігається від смерті, від горя, від лісу до моря. За плечима зброя, всі шукають ліпшої долі під вій сирен. Але навіщо тікати, тут мої брати, залп з гармати дають оркам ради. А як за себе соромно, тому що зараз не на війні, а на заводі в Польщі. Та мамо, сестро, батько, брати і тощо, можу не обійняти, а тільки дати гроші. Як вощі дратують різні думки, іслами духом сам ніщо. Лінтяй не зграба, оте російське, мабуть, в голові дірки поробило і тепер шукає руський корабль. Ніколи б не подумав би, що так кортітиму такого міцного від батька доброго ремня. Одразу кинувся вживати і не питиму, бо вимітає протягом різна хуйня. Понабігала та русня, поналіпала, цілиться, як на сало козаки, і так само дивиться. Свого мало для країни свиностада, тупа вата в лютий в пекло завітала. Черв'яків освобождать буде добре вам для грунту, і поховать одразу з ним ту купу смути. Сильні ми і сильні, слава Україні, героям слава, всі разом ми єдині.